Після виїзної перемоги над бухарестським «Динамо» 2-0 металіст у домашньому поєдинку знов увесь матч володів ігровою перевагою. У першому таймі він її втілив у гол Себастьяно Бланко, якому для взяття воріт все необхідно зробив Хосе Соса. На початку другої половини зустрічі «Динамо» зуміла забити свій єдиний гол у двоматчовому протистоянні. Це м'яч класно ліг на ногу Олександру Куртіяну. Пропустили неважний гол з початку другого тайму, немножко вийшли в другому таймі розслаблені і отримали його. Після цього почали грати, наконець. Опять було багато моментів. З однієї сторони радує, що у нас багато моментів, з іншої сторони не забиваємо. Та все ж один з багатьох створених у другому таймі моментів металіст реалізував. Реактивний Тайсон, що повернувся до Харкова після своєї дивної бразильської відпустки та вийшов у цьому матчі на заміну, видав такий пас на Джонатана Крістальдо, після якого останній просто не міг не забити. Отже, це 2-1 та 4-1 у підсумку двох матчів. Такої сильної команди, як металіст, у Румунії просто немає. Я б з радістю придбав усіх ваших футболістів, проте розумію, що не зможу купити навіть одного. Я вдячний футболістам за те, що вони зрозуміли, що треба виходити з першої хвилини до останньої грати. Ну, в принципі, десь нам то вдалося. А ще у грі у Харкові був курйозний епізод. Ті, хто дивилися трансляцію по телевізору, навряд чи зрозуміли, що сталося. Олександр Гаряйнов вибив м'яч, і той за дивною, майже вертикальною траєкторією впав на землю. Арбітр зупинив поєдинок та став показувати догори. Насправді ж це Гаряйнов примудрився влучити у спайдеркам камеру «Павук», що висить над полем. Я вибив м'яч, такий вже відвернувся, потім повернувся, сир попав в камінь. Ні, не хотів. Вона дорога, вона спеціальна. І вже сьогодні у Монако відбулося жеребкування групової стадії Ліги Європи. Металіст, який був за рейтингом посіяний у другому кошику, потрапив до групи К разом із німецьким Байером, норвезьким Росенборгом та австрійським Рапідом. Віталій Лапскір, Аркадій Шовський, агентство телевідення «Новості».